11 червня відбулося друге пленарне засідання 6-ї сесії Славутицької міської ради, яке розпочали у повному складі. До порядку денного увійшли питання, що не були розглянуті на першому пленарному засіданні. Доручення щодо включення до порядку денного питань, запропонованих Михайлом Шинкаренко, минулого разу перенесли на третє пленарне засідання. Далі розглянули резонансне питання в місті щодо зміни в документах надавача послуги з вивезення твердих побутових відходів і ціни тарифу за цю послугу. Обговорення цього тарифу, цієї економічної складової розрахунку, тривало рік назад, а то й більше, і дуже насичено тривало в експертному середовищі, серед комісії тарифної, були відповідні заміри, були перевірки. Далі було рішення виконавчого комітету про встановлення цього тарифу, але обмеження карантинні і законодавчі не давали змоги його вводити в дію, і він запрацював лише з травня цього року. Викликав шалене обурення серед населення щодо кратності підвищення, навіть не самої цифри вивезення, а те, що це в рази зразу за одну мить, за один місяць змінилося. Ми маємо звернення від мешканців щодо надання роз'яснень, а також є пропозиції, мені здається, вони абсолютно слушні, створити робочу групу, і я думаю, доречно в неї залучити уповноважених по будинкам, багатоквартирним будинкам, долучити до нашої комісії тарифної і провести ще раз обговорення, заміри, якщо це необхідно, протягом певного часу, щоб всі бачили прозорість і відкритість цього процесу. Бо ще раз подивлюся, економічна складова. Ну, така робоча група мною створюється, запрошую депутатів долучитись до неї, якщо є такі бажаючі, чи профільної комісії, бюджетної комісії, і по обсягам вивезення, і економічним розрахункам. Так, правила гри змінилися, ми визначили суб'єкта надавання послуг в цій сфері, мені здається, 2 роки назад ще, рік назад прийняли тариф, але все це запрацювало лише в травні. Тому і відголосок у людей знайшло саме в цей період, а не тоді, коли всі рішення були прийняті. Є пропозиція включити в порядок денний непосредственно вопрос относительно предоставления услуги про створення тимчасової контрольної комісії щодо надання послуги з поводження з побутовими відходами у місті Славутич. И непосредственно во время рассмотрения этого вопроса сформулируем, ну, решение есть, проект решения есть, на экран можно будет потом его вывести, вот, но сформулировать конкретно задачи и по нормам, и по тарифам, и по конкурсу, и уже рассмотреть все эти вопросы непосредственно на основе депутатской комиссии, и члены исполкома вполне могут войти в состав депутатской комиссии. Вы знаете, я еще год назад выражал свое мнение относительно этого тарифа. Вот. К сожалению, к моему большому, многие из славутчан живут как раз вот в режиме ТПО до тех пор, пока расчетка не придет, человек не воспримет это на своем личном кармане, никто никак не реагирует. И год назад я говорил как раз о том, что ну, пора нам в конце концов вообще пересмотреть подход к такому понятию, как мусор. Нет такого понятия мусор. Есть сырье. Переработанное и непереработанное сырье. Вы должны понимать, что все, что у нас уходит, скажем так, на мусорку, везде по всей Украине, это почему-то прибыльный бизнес. Вот. Это ну, криминальный бизнес. У нас в Славутиче это оказывается нецелесообразным. Ну, я понимаю, а единственный как бы, аргумент – это объем этого мусора. Тем не менее, я хотел бы, чтобы в задачи комиссии вошел не просто там проверка тарифа, там объемов, там и все. Хотя к объему тоже есть большие вопросы. Сегодня, когда мы перешли полностью на обслуживание через обслуживающие компании, извините за тавтологию, вот, то эти обслуживающие компании запросто могут каждый раз при отгрузке мусора из мусорного бака в мусорную машину фиксировать фактический объем мусора, который передан на захоронение тем или иным домом, чтобы люди оплатили по фактическому объему. Депутат Людмила Любива зазначила, що напередодні Дня міста зафіксувала приклади неякісного надання послуги, що явно вказує на відсутність контролю за цим напрямком діяльності. Депутат Олена Соколова внесла пропозицію, щоб осіб, які відповідали і входили в склад комісії з визначення виконавця даної послуги, а також ті, хто перевіряв тариф і передав його на затвердження,
не включали до комісії. Тому що вони несуть відповідальність за прийняті їм рішення по перевірці і по всьому остальному. Тобто, фактично, працівники ісполкома розписались по даних правильності даного тарифу. Тобто, відповідально, перевіряти його временна комісія буде непосередньо даних працівників. Юрій Юрченко зауважив, що, на його думку, такі маніпуляції зі сміттям та бажання відмінити проведення конкурсу і тариф у деяких депутатів, зважаючи на їх виступи, не призведуть ні до чого доброго. І такі дії можуть вплинути на ситуацію, коли до Славутича не прийде жоден інвестор через славу політично заангажованого міста. За результатами обговорення до порядку денного внесли питання про створення тимчасової контрольної комісії щодо надання послуг з побутовими відходами в місті Славутич. Серед заяв депутатів була заява Майи Руденко щодо звернення мешканців будинку 7 московського кварталу з проханням створити комфортні та безпечні умови життя, бо дорога біля будинку в ямах черемха розрослась, відсутнє зовнішнє освітлення. Депутатка зауважила, що особисто відпрацювала звернення і всі нарікання з боку мешканців будинку правомірні. В робочому порядку відпрацювали питання, винесені на порядок денний. Більшість проєктів були прийняті майже одностайно. Щодо програми з благоустрою «100 дрібниць» на 2021 рік депутат Юрченко зауважив, що коштів, передбачених на неї, не вистачить на всі забаганки. Та зазначив, що мешканці міста досить пасивні і не використовують програму у повному обсязі. До програми забезпечення беззбиткової діяльності житлово-комунального господарства виникла маса зауважень з боку бюджетної комісії, оскільки директор комунального підприємства «Житлово-комунальне господарство» не надала відповідні підтверджувальні документи. Тому депутат Олена Радченко запропонувала зняти це питання з голосування. Поправка не була прийнята, оскільки за неї віддали свої голоси лише 9 депутатів. У ході розгляду питання слушним було зауваження від депутата Валерія Семенова щодо щорічних втрат від недообліку води, які постійно компенсуються з місцевого бюджету. Тому депутатом Михайлом Шинкаренко було запропоновано виділити кошти для КП «Управління житлово-комунальним господарством» та КП «Славутичводоканал» у розмірі 2 мільйони гривень на встановлення приладів обліку гарячої та холодної води. Не дивлячись на те, що поправка знайшла підтримку серед 13 депутатів, її голосів не вистачило для її прийняття. Також темою бурхливого обговорення стало рішення про внесення змін до міської програми розвитку фізичної культури та спорту, за якою передбачено виділення коштів на придбання кабелю для теплових насосів басейну «Лазурний», придбання фарби, а також кошти для виплати вихідної допомоги колишньому директору КП УФК СТ у розмірі 6 окладів. Оскільки очевидним є те, що кошти, передбачені за цією програмою, підприємство не зможе повернути та заробити до кінця року, головою бюджетної комісії було запропоновано виділити їх саме в рамках збільшення статутного капіталу, а не як поворотну фінансову допомогу. Оскільки залишок суми, не повернений протягом року до міського бюджету, вважатиметься прибутком, а відтак підприємство доведеться не лише повертати залишок коштів, а й заплатити податок. В результаті дискусії депутати знайшли порозуміння і вирішили підтримати підприємство та нового директора, проголосувавши за у кількості 20 депутатів. Слід зауважити, що друге засідання шостої сесії відбулося досить продуктивно. І всі питання, винесені на порядок денний, було розглянуто.